Привіт усім нашим маленьким ТВ-глядачам. Сьогодні будемо продовжувати з вами говорити про те, ну взагалі про все цікаве, що відбувається навколо нас. І, до речі, сьогодні я буду не один, сьогодні мені буде допомагати у цій складній справі Данило. Привіт тобі. Всім привіт. Що хотів би сьогодні цікавого такого почути або дізнатися новенького, що є, ну, от, в принципі, такі банальні речі? Ну, напевно, про яких-небудь животних. Про якихось тваринок, да? Ну, в принципі, я ж кажу, що про тварин ми будемо сьогодні знов-таки слухати дуже-дуже уважно і запам'ятовувати, що то за порода, як потрібно з нею себе поводити. А перед цим ми з тобою, знаєш, поговоримо декілька таких от цікавих речей, згадаємо про хімічні реакції, які можуть відбуватися, якщо їх використовувати у якості експерименту. Цікаво звучить? Так. Ну от, насправді, дивись, ми будемо зовсім скоро переглядати отакий відеоролик, який буде, точніше, не відеоролик, відеоролик, на якому буде показана хімічна реакція, яка має назву там навіжена мінеральна вода чи щось таке тому подібне. Тобто ви подивитесь і зробите висновок для себе самі, як краще його назвати як його назвати навіть, я не знаю, тому що він уявив собі. Да, насправді опиту, це як його краще назвати, я навіть не можу уявити. Я так сказав, що навіжена мінералка, тому що, ну, навіжена. Скажи, уявляєш, що воно може бути таке? Наверно, ні. От і я дуже так складно уявляю, насправді. Проте я розумію, що там, де є вода, там повинні бути дуже-дуже величезні фонтани такі, оце таке подібне відбуватися явище, хімічна реакція, яка повинна бурліти дуже і дуже сильно. Да? Да. Ну, думаю, що саме час переходити зараз просто до відеоролика, дивитися, і потім повернемося до студії і знов-таки згадаємо, що то такий за опит. Привіт, дорогі друзі! З вами вновь професор Антошка і мій юний учений Віталік. Привіт! Привіт! Ну що, проведемо сьогодні експеримент? Да. Ребят, мы продолжаем проводить эксперименты с сухим льдом. Вы уже много чего интересного увидите, но следующий эксперимент будет особенный. Итак, Виталик, ты пробовал когда-нибудь газировку? Да. А скажи мне, чем газировка отличается от просто воды? Ну, тем, что в ней есть углекислый газ. Совершенно верно. Газировка отличается тем, что она насыщена углекислым газом. Поэтому... проведем эксперимент «Безумная газировка». Приготовим и попробуем нашей безумной газировки. Для этого нам, как всегда, потребуется теплая вода, наша вот такая вот колба с носиком, которая называется колба Бунзена. Возьмем колбу, наберем в нее теплой воды. Да. Побольше. Итак, есть. Ну что, Виталик, ты готов? Да. Держи перчатку, одевай ее на правую руку, бери сразу еще одну перчатку и одевай ее на левую руку. А я возьму колбу с носиком и предложу тебе засыпать туда побольше сухого льда. Да? Да. Давай. Раз жменька и сразу же можно вторую жменю. Давай, бери и высыпай. Я тебе помогу. Отлично. Молодец. Итак, друзья, что же происходит? У нас сухой лед выделяет углекислый газ, а после этого мы с вами возьмем пробку и закроем в колбе горлышко. Посмотрим, что произойдет. Готов? 3, 4. Итак, закрутим и получаем безумную газировку. Ва! Вот это да! Крутая, веселая и... безопасная. Хочешь попробовать? Да. Итак, открывай ротик пошире и держи настоящий заряд газировки. Друзья, очень интересный опыт. Эксперимент. И эксперимент. Ребят, химичьте и экспериментируйте вместе с нами, но только под присмотром родителей. Договорились? Договорились? Да. Ну что ж, до новых встреч, друзья. Пока-пока. Отакий він начебто і нескладний експеримент, да? Так. Всього лише знадобилось нам, що там, давай згадаємо, вода, сухий лід і спеціальна така колба, яка має носик. Що потім робити? Засипати, спочатку залити в колбу гарячу воду, а потім сухий лід.
І потім це все трохи почекати і закрити спеціальним таким, знаєте, пробочкою, яка потім почне парувати з носика, просто піде увесь цей пар. Чи як, що вони казали, не пам'ятаєш? Вуглець, да? Вуглекисла кислота, чи що там виділяється? Вуглекислий газ. Ага, отак от. Насправді отак воно виділяється, насправді бачите, які подробиці. І при цьому всьому це абсолютно безпечно, запевняє нас саме так наш експериментатор, професор Антошко. Бачите, ну будемо йому вірити, тому що він так серйозно це все робить насправді. Ну, будемо сподіватися, що експеримент ви спробуєте робити, вдасться вам це все чи не вдасться, це вже залежить виключно від вас. Проте наша задача показати, як воно виглядає в теорії. На практиці ми це зробили, я думаю, на всі 100%. Ну і будемо потихесенько переходити до іншої теми, не менш цікавої, яку ми спочатку програми озвучили. Будемо говорити про сьогодні, про породи тварин. Сьогодні наразі, от, до речі, у нас чомусь котик. Да, саме вирішили чомусь проговорити про кота, який має породу, має назву породу, назва породи турецький ван. Саме так він називається. Що то за кот? Розповідай мені, тому що я вже боюся. Ну, це такий кот, який з дитинства дуже маленький, але виростає доволі-таки до великих розмірів. Він дуже пушистий і прикольний. Угу. Насправді так, виростає до дуже, що, дуже-дуже величезних розмірів. Прилічних. Ну, для котів, да, я маю на увазі. Тому що для людини, ну, коли бачиш кота і думаєш, нічого, собі просто від'ївся котик. А якщо так подивитися, ну, можна уявити, що кот розміром з людину, то дійсно варто його боятися, тому що незрозуміло, що це за котик. Ну, саме да, по кошачим міркам він виростає дуже-дуже великим, і я думаю, що він все життя все одно залишається грайливим. Як ти думаєш, не знаєш такої подробиці, чи грайливий, не грайливий, полюбляє? Дуже веселий характер. Веселий характер, ну, значить, дуже грайливий. Ну, не будемо вас втомлювати нашими розповідями, а просто зараз перейдемо до наступного відеоролика і подивимося, як взагалі виглядає цей котик на власні очі. Турецький ван – це занадто рухлива тварина. І якщо вона поселилася у вас, то їй просто необхідно забезпечити спеціальним куточком та іграшками. Цікаво те, що вани дуже пластичні. Під час ігор можуть робити неймовірні гімнастичні вправи. А ще ці кицьки люблять спілкуватися, активно грати, підійматися на високі полиці і шафи, носитися по квартирі, запрошуючи улюбленого господаря робити те ж саме. Також слід пам'ятати, що на руках ці кішки не люблять сидіти, так як вони звикли до незалежності. Вани добре спілкуються не тільки з людьми, вони знаходять спільну мову з собаками та іншими тваринами. У спілкуванні кішки вимогливі, люблять, щоб господар розмовляв з ними голосно і довго, як з дорослою людиною або тямущим псом. Виявляється, кіт, який плаває, ми тільки що побачили на останньому відеофрагменті, да, що котик дійсно басейн якийсь, він там пливе, щось намагається, карабкається. І дуже цікавий факт, який варто запам'ятати, це те, що котики полюбляють гратися, як виявилося. Їм потрібні певні іграшки, проте вони не дуже люблять, коли з ними грається людина. Начебто все і зрозуміло, да, що начебто котик полюбляє гратися, все нормально, а виявляється, що він не любить гратися з людиною, йому потрібен певний куточок, в якому він буде гратися. В тебе є якась домашня тваринка чи ні? Морська свинка. Ага, зрозумів. Не котик, не цуцик, насправді, тому що я знаю, якщо котик починає гратися, я тобі що хотів сказати, думав, ти на власному досвіді знаєш. Якщо котик починає гратися, його потім дуже-дуже складно зупинити. Тобто він все, що бачить, от ти з ним граєшся, для нього там певна якась іграшка в нього є, ну, його персональна, яка він постійно починає з нею гратися. Потім його дуже важко зупинити. Він просто бачить твою ногу, він думає, що вона з ним грається. Ти просто кудись йдеш, а котик починає гратися з твоєю ногою, нападати на неї, тому подібні такі речі починають відбуватися. Тому до чого це я все веду? До того, що вам дійсно потрібно дуже обережно з ним гратися. Якщо побачите цього котика, потім він від вас просто не відстане. Уяви собі таку ситуацію. Погрався, а потім котик тебе не відпускає. Якось так от. Ну, будемо сподіватися, що сьогодні дійсно ви дізналися багато корисної інформації. Думаю, що експеримент вам сьогоднішній так само сподобався. Більше того, сподобалась ця порода котиків, а ми з вами будемо поки що прощатися, але ненадовго. Бувайте!